Тут питання, відповідь тільки одна, по великому рахунку. Втрати, втрати і ще раз втрати. Жодні домовленості, перемовини і так далі не вплинули на це жодним чином. Це перемога українських збройних сил, нанесення бойовиків таких втрат, які, за якими вони вже не могли втримувати широкими. Тому і відступ. Вчора і позавчора, в той час, як вони виходили з Широкіна, значно посилилися дії на півночі сектора, в Старогнатівці, в Гранітному і так далі. Були дуже важкі, важкі артилерійські, танкові обстріли українських позицій, українських сел з боку сепаратистів. Так що це всього-навсього буде, це гарна міна при поганій грі. Свою поразку вони будуть камуфлювати під добру волю і вивід добрих сепаратистів в Широкіно для того, щоб його не знищувати. На превеликий жаль, воно знищено вщент за їхньою допомогою, і там не залишилося жодного мирного мешканця. Широкіно було унікальне місце. Бойовики займали там вкрай невигідно з військової точки зору частину села. Ми займали стратегічні висоти, і саме це рельєф грав на боці української сторони і хоробрість добровольців, безумовно. І саме це давало можливості наносити надзвичайні втрати, ну, як мінімум, 1-3, 1-5 в відношенні 1 вбитий або поранений український боєць до 3-5 сепаратистів. З військової точки зору всі ці відводи озброєнь і так далі не варті жодним чином нічого. Всю цю ситуацію можна переграти в повноцінний бойовий конфлікт на протязі 3-5 годин. Підігнати назад техніку і почати конфлікт. Це, скоріше, політичне питання. Я не бачу, що б змусило Росію, в якої, безумовно, пунктик по відношенню до України, для якої Україна є і контроль над Україною, є ідеєю фікс, що її змусило відмовитися від своїх сторічних притязань і думок. Я думаю, що це тимчасовий відступ, пов'язаний з тим, щоб трохи зменшити гостроту моменту, зняти з себе санкції і не більше того. Скільки він протягнеться, місяць, 3 або 5, це буде залежати від багатьох факторів. Можливо, проблеми в Євросоюзі. Ми знаємо Грецію, Португалію, питання з Францією та Австрією на сьогоднішній день. Можливо, проблеми в Євросоюзі зменшать тиск на Росію. І тоді Росія піде вперед. Можливо, це буде завтра, післязавтра. Можливо, цих проблем вдасться уникнути на протязі там, півроку, року. Це не змінить абсолютно нічого. Це всього-навсього відтяжка часу. Питання треба вирішувати кардинально, руба і остаточно, а не присипати проблему анальгіном і думати, що якщо вона трохи перестала боліти, то її вже немає. Широкіно за мінськими домовленостями і прикладеною до них карти є українською територією. Це не є демілітаризована зона, це є зона контролю української сторони. Тому я думаю, що в рамках мінських домовленостей ми маємо повне право залишатися в Широкіно, утримувати його і наводити там потроху лад.